Магоборі не сильніше. Магоборі не сильніше. Не дуже. Нормально буде там? Ні, ні. А у секторі спортивного стрибку «Хвалець ламання» серед жінок завершилася четверта спроба лідери Руслана Василя-Кубінська.
Представляємо учасниць фіналу Б, біг 400 метрів жінки. По четвертій доріжці стартуватимемо Дарія Ставнича, Дніпропетровська область. По третій доріжці Ольга Борисенко-Пушкіна, Запорізька. По другій доріжці Оксана Радько, Тернопільська область та місто Жінки. Четверта доріжка. Юлія Олішевська, Житомирська, Українська та Житомирська. По другій доріжці Анна Рижикова-Ярощук, Дніпропетровська та Рівненська області. І по першій доріжці Єлизавета Бризгіна, Луганська область. На старт. Прослухайте результати учасників фіналу А бігу на 400 метрів серед чоловіків. Данило Даниленко 48-37, Володимир Кураков 48-85, Денис Тесленко 50-53, Михайло Тютюрников 53-98. Выдох, как трен. Yes.
Я пробегу, хорошо? Thank you.
Я не понял. Давай. Oh, wow.
Thank you.